Походження і розвиток української мови – її говорів. Міжнародна конференція під такою назвою відбулась у Житомирському державному університеті імені Івана Франка. В університеті постійно проходять конференції, але справді ця конференція знаковою. Це надзвичайно цікавий проект, тому що він акцентує увагу на походженні української мови. Мова – це ніби айсберг. Верхня частина – це сучасна українська мова, а от те, що підводна частина набагато багатша з історією, самобутністю, менталітетом і так далі. Це та частина, яка сформувала оцю мову. І сьогодні немає однозначної думки серед мовників, наскільки я знаю, на цю тему. Ця конференція, саме постановка проблеми така, вперше, мені здається, в Україні робиться. На конференцію з'їхалися філологи з Білорусі, Угорщини, Польщі та України. Це унікальна конференція. Українець дуже довго йде до власної ідентичності. Українець дуже довго усвідомлює, що первинне, а що вторинне. Українець дуже довго не може визначити базових основних функцій мови. Ця конференція говорить про фундаментальні речі, а саме про діалекти. Ця конференція підтверджує те, що на теренах, на етнічних українських теренах ніколи не жила інша мова, крім української. Ця конференція підтвердить тезу, що мова літературна житиме до того часу і утверджуватиметься, якщо житимуть діалекти. Бо саме з синтезу діалектів літературна мова і народжується. Тому якщо хтось досі не володіє українською мовою, то я його посилаю, в прямому значенні цього слова, до Енеїди Котляревського 1798 року і кажу, що ми маємо українську Україну не 24 роки незалежності, а маємо Україну від того часу, коли жива народна мова лягла в основу літературної. Роль цієї конференції важко переоцінити, вважає голова Житомирської обласної організації ВО «Свобода» Сидір Кізін, який долучився до організації конференції. Ми є свідками того, що наша українська мова, а це факт, що вона є найдавнішою у світі, тому що найбільше число прямих співпадань із найдавнішою письмовою мовою світу, санскритом, є саме в українській мові. Україна, будучи матір'ю для інших народів, українська мова є як джерелом для мов інших народів. А багато завойовників намагаються нам нав'язати думку, що нашої мови не існує. Так от, така фундаментальна сьогодні конференція, така фундаментальна тема, яку, звичайно, треба розвивати. Та незважаючи на докази науковців, останніми роками українська мова опинилася у скрутному становищі, вважає Сидір Кізін. Адже в Україні досі діє закон, який нівелює державний статус української мови.